Що ж, ну, президент Сполучених Штатів Джо Байден вкотре закликав республіканську партію якнайшвидше схвалити військову допомогу для України та Ізраїлю. Цей заклик став темою його колонки для The Wall Street Journal. Байден наголосив, що і Україна, і Ізраїль зазнають вкотре нападів від ворогів, які прагнуть їхнього знищення. За словами Байдена, США не повинні з цим змиритися, позаяк, далі цитата, на кону стоїть наша безпека. І долучаємо до ефіру Володимира Фесенко, це політолог. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас. Врешті почну одразу з гарячої новини. Майкл Джонсон визначився з датою голосування щодо ініціативи про допомогу Україні та Ізраїлю. Про це пишуть американські ЗМІ, і РБК Україна, зокрема, про це повідомляє. Власне, раніше 20 квітня це має відбутися, сьогодні, нагадаю, 17, ну як, в принципі, і 18-19. Планували, що в п'ятницю нібито це відбудеться, а вже от дата 20 квітня. Давайте з цього почнемо. Які перспективи голосування, якщо вже такі новини з'являються? Ну, по-перше, засвідчить про те, що готових законопроєктів у Джонсона ще немає. Те, що 20-го, ну, добре, що буде голосуватись, хоча треба чекатися, щоб з'явилися самі законопроекти, і вони були врешті-решт проголосовані. Причому, наскільки я чув за процедурою, там потрібно, щоб проголосували і демократи, і республіканці. Тому що фактично голосується не законопроект Сенату, де потрібна, ну, проста більшість, а тут йде ініціатива з боку нижньої палати. І тому потрібна спільна двохпартійна більшість. І от тут є проблема, чи вистачить голосів. Оце перша проблема. Друга проблема, якщо це буде 20-го лише, тоді, на превеликий жаль, не встигнуть проголосувати ці законопроекти вже в Сенаті. Тому що Сенат йде теж на паузу на 2 тижні і повернеться до роботи вже в травні. Тобто ще певна затримка. Оце зараз головна проблема. Але все ж таки головне, щоб проголосували. Пане Володимире, тут у нас просто буквально кілька хвилин. Головне, що взагалі, так би мовити, крига скресла, як то кажуть, і процес пішов, принаймні такі заяви є. Ще у нас кілька хвилин є. Зараз часто густо от люблять, знаєте, розганяти історію в соцмережах, в телеграмах, що американці, США мали би, і союзники, і наші партнери, мали би нам допомогти захистити мирні міста, тил, так як, наприклад, це зробили під час масового обстрілу нещодавнього партнери ізраїльські, да, і США, і там європейці, і інші країни. І от чому не відбулося це так з нами. Я просто хотів би нагадати, що ще там з минулого століття, від початку створення Ізраїлю в кінці 40-х, да, було чимало війн, в котрих Ізраїль брав участь, коли сусіди нападали, і американці ж теж не одразу допомогли. І давайте не забувати про безпекову угоду, яка між ними підписана, і гарантії безпеки. Ми, до речі, цей кейс зараз пропрацьовуємо з США. От що би ви відповіли цим людям, які не вдоволені ситуацією? Їх можна зрозуміти, але можна і пояснити, чому так. Ну, перше головне пояснення, про це сказав представник Білого Дому, крім історії партнерських стосунків з Ізраїлем, давньої історії, це ще і той факт, що справа йде про Росію. Не про Іран, а про Росію. Росію, у якої є величезний ядерний потенціал. І США не хоче прямого військового зіткнення з Росією, щоб НАТО війшло в це зіткнення, для того, щоб не виникла світової ядерної війни. Оце, я думаю, головне пояснення. Але зверну увагу також на те, що зараз Україна ініціює, скликає засідання Ради Україна-НАТО, от якраз за прецедентом Ізраїлю. Країни НАТО допомогли Ізраїлю. І Україна буде ставити питання достатньо жорстко, що, ну, ви продемонстрували партнерство Ізраїлю. Продемонструйте партнерство по відношенню до України. Можливо, в іншій формі, не так прямо, ну, враховуючи небезпеки конфлікту з Росією. Але, тим не менш, ми потребуємо зараз партнерської підтримки не менш, ніж Ізраїль. Так що це теж важлива подія, яка зараз має відбутися. Так, безпекова угода України з США має працювати не гірше, ніж американський меморандум з Ізраїлем. Про це говорить голова ВСУ президента Андрій Єрмак, який, власне, перемовини так само проводить на цю тему. І цю тему ми будемо неодмінно обговорювати з нашим наступним гостем. Пане Володимире, дякуємо вам, що долучилися. Володимир Фесенко, політолог.